У якому з означених місць ви можете зупинити свій транспортний засіб? Ми бачимо знак «Зупинка заборонена», а також табличка зі стрілочкою, яка вказує, що зона дії цього знаку поширюється вперед і відстань дії знаку 200 метрів. Тобто знак діє протягом 200 метрів від місця встановлення. До знаку порушення не буде, коли ми зупинимось. Так само в межах населених пунктів, на дорогах, які не мають посередині суцільної осьової та не розділені трамвайними коліями посередині, а також мають ширину проїжджої частини в одну, максимум дві смуги, ми можемо зупинятися на лівому боці дороги. Тож ми не будемо порушувати, якщо зупинимось в місцях А, В та Г. Обираємо такий варіант відповіді.